Ребятки, привіт! Ми тут вийшли. Пам'ятаєте, прошлий раз я показувала мусор у нас в лісі возле площадки. Ми сьогодні вийшли трошки тут прибрати. Там, звісно, мусор явно не діти пооставляли. Там таке враження, що там хтось понад дорогою, там, де дівчата вон ходять. Що наче туди просто приходили і викидали мусор з пакетами. Бо там як ото пакети, знаєте, воно все розкидане. Вон, дивіться, що вони піднімають, такі огромні ці, якісь, не знаю. То зараз хочемо потихеньку це все прибрати, просто для того, щоб дітям було тут гратися не по мусорі, а по травичці. Так що, таким ми зараз займемося. Як це не просишся? Тільки що кажеш, вже 10 разів сказав, чого ви не знімаєте? Знімаю. Це Андрій. Не звуть Андрій, я працюю. А мені прям все время тебе снимать? Ні, там ще дівчат, ще там багато мусору. Ну максимум позбирайте. Ну мені ж треба щось знімати, щоб Андрій щось робив. А ти там більше вже немає. А я можу думаєш, ще яйцо позбирати? Яйце? Ага. Не знаю. Голубесеньке таке. Може, якась пташечка вилупилася. А це може змій? Це не ти вилупився з нього? Ні, це змій. Кстати, так, де мені? То викидай його. Де мені його? Га! Викидай в мусор то. Андрій каже, змія? Змія? Ну. Де? Ну, то наш ти викидаєш обратно. Збирай давай. Немає там мішка, там 4 рінки. А в літній кухні? Ну, наче куди? Ну, йди подивись, ще дружні однозначно будуть мішки. Будеш викидати? Так, що викидати. Ні, Артур, ми потім в місті викинемо. Ти розпадаєшся по частях, по-моєму. З тебе щось випало. Лачки! Все, у нас все. Все? Да. Белья. А давай папа. А я просто мама вишу. Ростик уже прийшов. Чого? Я хочу, щоб сідати, я тебе убираю. То це ж хіба ти щось погане робиш? Да. Ні. Клади Ростик на кучу теж. От мам, дивись, яка у нас велика куча вже. Угу. А вони ще ніхто не принесли. Надіюсь, що принесуть. Да, принесуть. Я думаю, що ніхто принесуть. У нас мішок закінчився. Я думаю, що ніхто. Все, ми вже мусор позбирали. І чай. Чесно говоря, не дозбирали. Прийшли, вон чай п'ємо. І конфети їмо. Конфети їмо кожному, хто участвував в уборці. По конфеті занесли хто і хлопцям. Хто не участвував? В началі участвував, ну, да. Це потім він змився. От, занесли і хлопцям, які допомагали. Це один був Артуровий однокласник Кирил. Да, Артур? Так, то ще хороший хлопчик. Я його пам'ятаю ще з садика. А він ще, ще казав, що він завжди біля сараю прибирає. Да. І двоє – це Манасіні друзі – Стас і Андрій. Андрій дуже хотів на YouTube до нас попасти. Так от, Андрій, передаємо тобі ще раз привіт. Я надіюсь, ти довольний, як ти виглядаєш зі сторони в нашому відео. Андрій – це той, хто ще раз напомню. Це той, хто на турніках показував, як він вміє кувиркатися на турніках. Так що, в общем, все, ми трохи там позбирали, не дозбирали того, що, чесно кажучи, не хватило вже сил. Ми винесли дуже жарко. Дуже жарко, плюс дуже багато мусору. Просто дуже багато. Там винесли, напевно, спочатку 2 мішка, потім ще в пакетах, мабуть, пакетів 5 чи 6, то це теж, мабуть, десь 2 мішка. Потім ще один такий огромний мішок набрали, ну вже його не виносили. Бо він не наповнився, бо ми вже
не подужали його наповнити. А чого це значить Стасу і Андрею не занесли? Занесли, Манася заніс. Манася чекав. Наївся. От, і в общем, вже мусор ще на руки ходив. Це ми їмо. Мусор ще остався, там багато мусору, але вже, чесно, мене в самої вже не хватило сил його збирати. Все. Помила двері? Ага. Саша мила двері. А що я не хочу? Все. І Оля мила двері. Іди подивись, як вони з того боку помивали. Я не хочу конфету. Я хочу конфету. Я не хочу. Нормально? Я хочу конфету или ні? Ну ти ж уже свою з'їв, мабуть. Ні. А, типа Стасіку тебе просить? Да. Ростик само гарно старався, мусор збирав. Да, Ростик? Я ще держала мішок. І Оля. Артур махлював, смився в кінці. Ростик, завтра в садик йдеш? Я завжди ні. А я в школу не йду. Я теж. Йдеш, йдеш. Короче, Оля не хоче йти в школу. Зараз розкажу, чого. Короче, ребята, яка ситуація, що Оля не хоче йти в школу зовсім. Типа, я вже вчительці теж позвонила, за це сказала. Що ти хочеш? Можна мені вермішелю? Ти ж блінчика тільки що поїв, і конфету. Я теж не хочу. Так, підождіть, я кое-що розкажу. Короче, була у них контрольна, підождіть, будь ласка, була контрольна, і вчителька спитала, хто хоче писати контрольну, а хто хоче робити поробку цих, їжачка чи кого там? Бджілки. А, бджілки. І всі захотіли поробку робити, Оля одна сказала контрольну. І, короче, після цього вчителька, звісно, сказала, будемо писати контрольну. Це, мабуть, був так, риторичний вопрос, звісно. Хто менше, то лучше. І після цього до неї всі в класі почали, типа, ти така сяка, і за тебе контрольну пишем. Там одна даже її в їдальні супом облила. В общем, сказала, що мамі з папою розкаже, що прийдуть, що вона, будуть з Олею розбиратися. І що вона прийде і вб'є даже мене. Прийде і вб'є тебе? Так. Угу. Прийде і вб'є Олю. Це за те, що Оля контрольну захотіла. От, і однокласники устроїли їй цькування, скажімо так. І вона оце прийшла вся в сльозах із школи, сказала, що більше не піде, що оце їй таке весь клас устроїв бойкот, оце такий. От, так що, така ситуація. Угу. Я, як би, мені це все знакомо, я це все теж проходила в школі, коли всі, весь клас хотів втікати з уроків, а одна я не хотіла втікати. От, то теж мені потім устраювали, що... І за мене приходиться сидіти. Ну, як би. Таке вже нас така ця. Ботани. Ми ботани. Ботани. Ботани, так. Да. Ботани – це ті, хто хочуть учитися. По неїздних мірках. Ти не хочеш, ти не ботан. Поздравляю. От, мене постійно в школі я пройшла через такий булінг, що тоді ще такого поняття не було. Так, ми дошка дітей. От, і оце тепер сьогодні, вірніше, не сьогодні, а в п'ятницю оце таке з Олі случилося. І вперлася, і сказала, завтра в школу не піду, і все, і ти їх хочеш робити. Я ще є багато конфет. Тільки що ти та коза була. Руку давай. А мені давай автобуса. Давай руку. Ми йдемо в садик. А я в школу. Оля йде в школу. Сашка вже пішла. Артура повіз Манасія на велосипеді. Бо я не хочу з ним йти. Да, бо ніхто з Артуром не хоче йти. Він йде медленно. То Саша пішла теж сама. Що? Я зараз заведу хлопців в садик. І сьогодні їду вовруч. От. Їду вовруч. Надо кое-що купити. Думаю, може для роддома кое-що вже куплю. У нас ще навіть підгузників немає в роддом. Короче, побачу. Що-нібудь треба в роддом вже почати купляти, бо в мене взагалі нічого немає. Даже тапочок. Халат, тапочки. Таке всяке. А тобі наша? Просто дуже жарко мені. А може я в шортах сиділа? Не знаю. А, ще не так жарко, щоб прям в шортах ходити в школу. Чого жарко? Мама. А, пішли. Я ще буду в садку виступати. Ні, сьогодні ні. Пішли.
Коль, неси. Ребята, короче, ездили мы с Люсей вот в Овручі, ветмедик у нас, клиника ветеринарная. Вкусив ей, мабуть, тижня два назад клещ. И вот за тільки сьогодні, вчора, сьогодні їй вже нехорошо стало. То ми її привезли сюди. Уколи її зразу зробили, температура в неї була висока, 39,9. От, і навіть ми в мікроскоп. Сам, що там у тебе щось попадало? Ой, зрази мої випадають. Ні. Ти мене палиш, показуєш мої зрази. Візьми сюди, пожалуйста. Щас. От. Це я зайшла в наш край, нажався. Побачила там зрази, і я про них ходжу півдня, думаю, реально півдня. А до зраз чужило зразу пару салатів. Ну так. Да. Ну і що сьогодні, весь день нас немає вдома, зато хоч воно що повечеріть буде всім. Тому розчоску хочу пробувати. О, розчоску, кстати, ми купили для Люсі. Бо нема сил, як у неї лізе зараз шерсть. От таку. Така вона загнуті. Наконечники в неї. Попробуємо, бо прям тако торкаєшся і неї, і шерсть вилітає у воздух кучами. Так що зараз приїдемо додому. Ну, поки вона боліє, то я думаю, поки не стоїть її чесати. Бля, ти її зацепив і на мене комок шерсті полетів зразу. Можна буде завтра, чи коли там їй буде лучше, спробувати її почесати. Так, все, ребята, ми вже вдома. О, бачиш, а казав, ви мене сміяли, що я зрази захотіла. Зараз я їх особо й не поїм, цих зраз. Коротше, якась бабулька нас перестріла, ми в неї купили зелені. Купили цей, як він, шпінат, укроп і цибулю. Так. Потім, от я зараз покажу, що ми купили. Потім захотілося дуже сильно, купили салат мімоза, купили салат шуба, чуть-чуть, зараз всім потрошки буде. Потім, що ми ще купили? Капуста. Коротше, Манася, почав ти сьогодні дивився капуста у нас в центрумі? 37, по-моєму, ти казав. А ми купили у наш край по 20 гривень капусту молоду. Конфет купили, бананів от трохи купили дітям. Так, банани, кстати, можна на холодильник покласти зверху. Так, і от іще торба у нас тут. Що ми купили? Кстати, глянься, Шуха, що я купила. Треба розв'язати. Давай розв'яжемо і покажемо. Показую, що я купила, ребята. Упаковку обухівської. Так, Саш, зразу наклади її наверх. Покажу. Далі, купили, гляньте, що я купила. Купила в роддом. Це там відкритий у нас подвал. Саша щось там з водою ковиряється. Далі, салфеточки купила, глянь. Держи, поки викладай, зараз будемо розкладати усе. Потім, глянь, купила підгузники в роддом. Купила. А, це Стасіку на ніч. Ой, це собі маску для цих, типу, отшелушую, що вроді пише. Держи, Саш, оце забирай. Зараз, Олька, бери занось Стасікові підгузники. Можна зробити рекламу кому? Давай я встану. Потім купили от одиничку в роддом. Одиничка 27 штук, в Єві получилося 95 гривень. Ці вкусніші. Да, я рада, що тобі вкусніші вони. Спасибо. Держи, забирай ці. Потім, отакі ще купила Даду двоєчку. Все одно вони йдуть практично однакові. Що двоєчка, що одиничка. Але одиничка обично дорожча. Це преміум. Вроді як сказали, що должні класні будь. Держи. Це теж в роддом. Зараз десь заховаємо їх. Так, ну і тут я купила. Що я тут ще? А ну-ка, Саш, помагай. Що там? О, Саша, глянь, що я купила. Саш, глянь. Це розову тобі? Краску. Ага. А, ні, забирай. Ти не хочеш розову? Хочу собі зробити розові ці пасма знизу. Що в тебе будуть там пасма? Розові які? Держи. Що там ще у нас мене є? Пакети мусорні вони набрали і бальзам собі для ніг. І все. І ж там нічого нема. Лосьйон он там стоїть, давай теж покажу. От такий лосьйон ще купила собі для дуже сухої шкіри. Щось зараз як ця, як риби луска, так і я ще лушу. Все, зараз будемо вечеряти. Купили, коротше, от курочку гриль. Сьогодні такий день важкий, то ми, коротше, вирішили, щоб не заморачуватися з готовкою, купили курочку гриль. Зробили от тільки ж салатиком. З того, що ми показували. Ми вже це показували. Зараз салатик ще достанемо. Десятим, ну те, що ми купили, чуть-чуть шуби там. Прикольно. Ми ж показували вже. Мама. Люсі вже, кстати, краще, вона повечеряла, хоча вже два дні не їла, а це захотіла.
Саша їй творогу дав. Це вже на внуки, мама. То вона вже пішла. Ще туди яйця додали. То вона пішла зараз вигулять, її чуть-чуть пішли, повели. То вже в неї вроді як апетит появився. Мам, я ще не знаю. Куди ти їдеш мені на голову? Артур, не чекай конфети. Вона ще ні снідати не хотіла. То вона і вчора не їла нічого. Апетит. Стасик сьогодні перший раз був у садику за місяць. Ти довольний в садику? Так, я теж. З ким ти гуляв? Мам, Богданом. З Богданом? Я теж. Ну то ти і так ходив, а Стасик давно не був. Підеш завтра? Підеш завтра в садик? Да. Добре, у мене вже батарея сідає, вспишка вже не світиться. Треба ставити на зарядку. Мама. Взяли в бібліотеці книжку Артуру почитати. Артур, як називається книжка? Чоловік-паук. Ні-ні-ні, там якось по-другому. Просто паук. Там читали. Як там називається? Мама, звісь! Звісь! Їж. Я хочу. Сир, так. Людина павук. Світ очима супергероя. Ото крута книжка, вообще. І ржачна така. Ну, конфета? Типа, все, як должно бути у людини павука. Так. Та я ще покажу. Може, хтось заінтересується з Овруцьких, да? Її можна достати тільки в бібліотеці. Я хочу трошки показати книжку. Він уже Манасія прийшов. Це можна її взяти, почитати. Овруцька районна бібліотека для дітей, хто тут місцевий. Наливай, Манасія, водичку. Мені з ананасову. Типа тут я, що треба робити, щоб стати супергероєм, дивіться. Подбай, от перше, подбай про костюм. Який должен бути костюм? Такі должні бути гудзики. Пам'ятай, що тобі потрібно якось ходити до туалету. Це мені на длюхи зачки. Камуфляжний. Мені ананасову. А мені водичку. Вот не вдалі спроби. Вутерхунше. Маски з різними емоціями. Мені можна. Маски з різними емоціями. Мені все одно. Я цю вибираю. Тільки тут вуха вибираю. Сідай, давай. Мені зелений. Подожди, Оль, теж. Мені оце понравилося. Уникай таких помилок. Жучок на вікні. Підштовхніть мене хто-небудь. Любитель асфальту. Мама, а ще представляєш? Розплесканий об асфальт такий. Мама, що паутінка? Палаючі коліна, блискавка. Ну, коротше, книжка шикарна. Я не буду багато показувати. Мама, ну, кльова книжка. А ще така. Паутінку пускати, я тут читала. Треба браслет спеціальний одіти. І туди два паука. Угу. Стасик, тобі казали, що ти вже наївся конфет. Ні. Так, все, ми ще їмо конфети. П'ята, гляньте, Артур спить із своєю книжкою з бібліотеки. Читав перед сном і заснув. Короче, ладно, я буду на цьому заканчувати наше відео. Хто ще не підписався на наш канал, підписуйтесь. Ставимо лайки. Пишемо коментарі. Все, всім пока. А ми спимо. Thank you.